конгрес русинов є проста общественна організація Словакії, як ото восприймається Світовим конгресом подкарпатських русинов. Треба пам'ятати, що у русинов є три движення. Світова рада русинов і Світовий конгрес, організований колись Магичем і організаціями русинськими. Потім був організований у нас Європейський конгрес, але вже подкарпатських русинов. Чому? Тому що русини і галицькі, і волинські, і австралійські, і американські, і всякі, вони русини. Но державотворчий народ у русинів є тільки народ подкарпатських русинов. І іменно із-за цього і була організована та організація Європейський конгрес подкарпатських русинов, за рішенням якого нас переслідували. Чому? Тому що ми напомнили властям, що вони не виконали свої місії і до сих пор не хочуть дати право русинам, і ще надіють, що то все затиснуть, заб'ють. Не удасться їм то. Це вже явно, понятно, но хтось надіється. Так от, важливо розуміти, що потім була создана і організація Світовий конгрес подкарпатських русинов. Це означає, що якщо Світова рада русинов і Русинський конгрес об'єднує русинів у їх культурному направленню, тому що ніколи не піднімали вопроси політичні, не піднімали, то Європейський конгрес подкарпатських русинов піднімав уже політичні питання, бо питання язика, культури, писемності, школи – все це вже політичні вопроси. Впрочем, як нині молишся, на які умови молишся, у яку церкву ходиш, вже політика. Тому нас назвали політичними русинами, і ми ніколи не обіжалися. Да, наш народ і все движення політичне, бо ми треба і політичних вимог. Не просто танцювати та співати русинську пісню, а й на своїй землі мати право по українському закону. Не треба далі йти. Лише виконати український закон. А поэтому, коли Світова рада русинов у Румунії осудила русинов за політичні вимоги, Магичі до сих пор очі пряче, коли споминаємо за те, що коли русини у Югославії, у Сербії, Сербія визнає русинов, Сербія фінансувала русинов, гімназії, інститут, театр, школи, держава, Сербія, все фінансувала русинов. А що вони зробили у благодарність Сербії? Проголосували за автономію Воєводини. Ми, русини, ніколи не вмішували у їхні права або їхні голосування. Ми не казали, що це ви, сербські русини, політичні, займаєтеся політикою, кусом автономію треба, ви і так визнані. Так от ми в Україні не визнані, ні національність, ні ім'я, ні школа. Нас переслідують. І сербські русини, ото із руського керестура, в'єдно з Магичем, осудили нас за те, що ми требуємо політичні вимоги, а іменно визнання національності, визнання культури, школи, відкриття факультетів русинської, язика, культури, історії, географії. От чому є різниця. Світова рада русинов і Русинський світовий конгрес є, як ви сказали, проста, словацька, общественна організація. Ніяка вона не світова, назвалися світова. Но вони взяли на себе таку функцію. Так от Європейський конгрес подкарпатських русинів чим оказався інший? Ми повіли, що ми об'єднуємо тих русинов, які вийшли з Подкарпатської Русі на заробітки в Америку, в Європу, в Австралію, по всім державам. А ви, русини, общо всіх об'єднуйте танцями, співом, а от Європейський конгрес подкарпатських русинов, дай і мировий всемирний конгрес подкарпатських русинов
бореться за політичні права. От іменно почу так важно знати це і розуміти.